Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Voices, я Кирил Мішалкін, і сьогодні в нас в гостях студентка, волонтерка, амбасадор Erasmus проєктів в Брюсселі і українка Діана. Діана, привіт! Привіт. Як в тебе настрій? Супер. Дуже очікувала цей підкаст, тому Чому ти цікавість. погодилася на цей підкаст? Насправді дуже подобається формат, тобто не тільки в Ukrainian Voices, але зараз дуже велика популяризація йде підкастів з різними відомими людьми і так далі, експертами. І дуже хотілося спробувати насправді на собі, як це воно. Ну, давай спробуємо. Я сподіваюся, Let's все буде супер. В тебе трошечки інша історія, ніж у багатьох наших гостей, з якими ми робимо подкасти. Отож, давай почнемо одразу з переїзду. Коли ти переїхала до Європи? Секундочку, ти звідки? Я з Києва. Окей. Я переїхала в 2020 році, влітку, мені здається, кінець липня. Угу. Чому? Насправді, мої батьки мали тут роботу, і ми мали переїхати. Чи хотіла ти переїхати, чи це було... Насправді дуже двояке, тому що я завжди хотіла переїхати за кордон. Ну, спочатку це було як для навчання, тобто щось тягнуло все-таки за кордон завжди, але потім така пропозиція прозвучала від батьків, і, знаєш, такий запал, вау, типу, треба спробувати. Але потім, коли ти переїжджаєш, в тебе перші 2 місяці ейфорія, а потім ти розумієш, куди ти потрапив, і що реально треба працювати, вчитися і, коротше, жити якось в зовсім іншому environment і зовсім іншою мовою. От, багато українців, особливо до війни, яких я знаю, дуже хотіли поїхати навчатися в Європу, та й взагалі жити в Європі. Для тебе чому була, от в чому, що тебе тянуло до Європи? Напевно, скоріше якийсь вплив ментальності. Знаєш, більшість українців гадають, що за кордоном суперклас, ти приїжджаєш, в тебе тут зразу все є. І, напевно, момент, що я їздила за кордон, просто як турист, але ніколи не було експірієнсу жити. І, тобто, хотілося спробувати щось нове. І коли ти не знаєш, в тебе така картинка вся, знаєш, веселкова, все має бути добре, і ти ніколи, якби не твої expectation не співпадають з тим, що ти отримуєш в реалії потім. Тому було велике бажання саме по навчанню, щоб порівняти, як в нас в Україні і як за кордоном, бо всі казали, що за кордоном набагато ліпше, але коли ти вже спробував, то в тебе є своя думка. Було дуже велике бажання і дуже велике бажання про мову, тому що в Україні, на жаль, немає великих можливостей спілкуватися тою самою англійською, і це певний бар'єр для всіх. Тобто ти знаєш граматику, ти знаєш, як писати, але для мови в тебе просто тупік, і ти не можеш говорити так, як ти мав би говорити. Так. І куди ти переїхала вперше? Вперше в Брюссель. Ага. І ти одразу, бо на момент, коли ти приїжджала, ти була вже студенткою в університеті в Україні? Ні, я закінчувала 11 клас. Ага, і наскільки я знаю, ти поступила в університет в Україні? Так, я потім поверталася складати ЗНО і поступила в Україні в університет, заново вернулася в Бельгію, в Брюссель, і потім вже тут продовжувала своє навчання в Україні онлайн, і паралельно продовжила вчити мову, і, в принципі, інтегруватися в суспільство. І тільки пізніше я вже потім вступила в бельгійський універ і пробувала свої сили вже іноземною мовою. На момент, коли ти тільки переїхала, що було найважчим? Найважчим це мова 100%, тому що ти переїжджаєш і ти наче потрапляєш на іншу планету, тому що ти ніц не розумієш, абсолютно інша ментальність. Тобто ти починаєш адаптуватися до ситуації, до людей, до, в принципі, суспільства загалом. І, напевно, це так само, як з друзями, тобто ти втрачаєш повністю своє коло, і це дуже важко, тому що ти звик, що в тебе є, там, подзвонив, пішов погуляти, там, я не знаю, кудись ходити, тобто родина поруч, повністю. А так ти один, ти намагаєшся щось кудись, але ти не знаєш, як їхати. Ті самі проблеми просто база, типу, як на транспорті доїхати, або як сходити в магазин. Тобто база, і ти просто як якесь немовля, яке взагалі нічого не розуміє, нічого не знає. Мені дуже цікаво в плані менталітету, бо європейці, насправді, коли я там приїхав, я відчув цю різницю. Як ти подолала цю проблему в плані культурного шоку?
Проблему. Я б сказала, що це не проблема, це скоріше якийсь челендж, тому що коли, ну, наприклад, більшість свого часу я була в Україні, і я переїхала, коли мені було 15 років. Тобто це якраз період, коли ти від тінейджера починаєш переходити повільно до такого більш дорослого віку. І як подолала? Скоріше, це так само ти намагаєшся знайти своє ком'юніті. Тобто, перше, в мене ком'юніті це були українці, які на той момент працювали в тій самій галузі, що і мої батьки. І потім є ще також були українські табори. І після вже на момент, коли я переїжджала, я одразу пішла в бельгійську школу. Тобто там я теж намагалася знайти друзів, але це було супер важко, тому що знову ж таки бар'єр, мовний бар'єр. І мені так трапилося, що в школі ніхто майже не говорив англійською. Тобто для мене було таке, що за кордон, тобто всі мають говорити англійською, а ти приїжджаєш, і воно повністю не відповідає тому, що ти собі, в принципі, планував, думав. Ось, але насправді не так було складно, тобто я досить швидко знайшла з ким комунікувати, і це дуже сильно допомагає, тому що ти не концентруєшся на тому, що ти один і що ти нічого не розумієш. Тобто ти себе відчуваєш як це включеним в суспільство, а не виключеним з нього. Ти вважаєш, що це більше такий особливість Брюсселю, бо тут дуже багато і біженців, і мігрантів, і тут насправді легко бути своїм, бо тут всі різні. Як ти думаєш, це більше ж така фішка Брюсселю? І це досить складне питання, мені здається, тому що дійсно Брюссель дуже має багато національностей. Але в принципі, коли ти приїжджаєш, мені здається, в будь-яку країну Європи, дуже багато і інтернаціональних людей, і місцевих жителів. Тобто ти, в принципі, намагаєшся інтегруватися через або інтернаціональних, або через місцевих. Або знайти своїх людей з твоєї країни. Тобто тут 3 варіанти, на що ти трапиш, або як тобі повезе. І на що ти вперше трапила? Який був перший? Перше це були українці. І потім вже в школі це були теж з різних країн Європи і не Європи. І також в мене, мені здається, тільки одна дівчинка з України на той момент була. Та. А ти пішла до європейської школи? Ні. Чи просто до... Просто до бельгійської, звичайної. Та. Як би ти порівняла от систему навчання в школі у нас і тут? Які от основні такі... Дуже по-різному. По-перше, що в нас відрізняється кількість років по навчанню, тобто це одразу міняє повністю систему навчання, програму навчання. По-друге, в них є чисто організаційні моменти, тобто якщо ми починаємо там старша школа з 5 класу і до кінця у нас один клас, один класний керівник, тобто ми як вже така, знаєш, родина, грубо кажучи, то в Бельгії загалом вони постійно міняють. Тобто в них немає такого, що кожен клас від початку до кінця вони міксуються кожного року. І так само класні керівники, тобто теж міксуються. І для мене це був шок, тому що, як це, знаєш, друзів знайшов вже, і ти потім маєш заново і заново. Але дійсно це дуже допомагає потім на роботі, тобто в більш такому дорослому житті. Ти не звикаєш до чогось одного, тобто ти адаптуєшся і вмієш спілкуватися або знаходити якісь певні точки спільні з іншими людьми дуже швидко. І, напевно, якщо суто про програму, то я б не сказала, що вона супер важка. Напевно, мені просто було важко через мову, точніше, її відсутність. І були деякі, там, наприклад, математика, вона була на рік менше або навіть на 2 роки менше по програмі, ніж в Україні. Тобто те, що я вже вчила, вони тільки вчили це тут, коли я вже приїхала. Але були, наприклад, і такі моменти, що ми там вчили на 1 курсі, а вони це вчили на, 6 клас. Тобто дуже міксовано, але дуже цікаво. Тут, наскільки я знаю, ще теж можна вибирати програму, тобто якусь спеціалізацію вже в школі. І які в тебе були варіанти вибору? В мене було 3 варіанти. Це лінгвістичний напрям, це математичний і все, що біологія, хімія, фізика. Який ти обрала? Лінгвістичний. Окей. Я так розумію, в тебе вже французька
французька. Ну, на сьогодні так, але на той момент все, що було, це окей, я могла порахувати до 10, сказати добрий день, до побачення і дякую. Мені дуже цікаво, трошечки змінимо тему. Так. На той момент ще Україна не була настільки, про неї не говорили настільки часто, як зараз. Яке було до тебе ставлення, от як ти відчувала ставлення навколишніх до тебе як до українки? Насправді було інколи досить сумно, тому що дійсно ніхто не знав, що це за країна, і ніхто не знав, де вона знаходиться. Тобто тебе питають, звідки ти? Ти такий, я з України. І вони такі, клас, а що це? А де це? І хтось мені казав просто ще в школі, коли я була, типу, це що, в Африці? Я така, ну як сказати, навіть трішечки не в той вік, та? Або і більшість українців на той момент казали, або це, типу, там біля Росії, або це, типу, там, де ближче до Балтійських країн, та? І вони такі, окей, типу, ми зрозуміли, де це територіально, плюс-мінус. Були, наприклад, в мене друзі, які інтернаціональні, там, з Турції, або, там, сказати, наприклад, той самий Єгипет і все інше. Поруч, то вони знали плюс-мінус, що це, вони знали про наші історичні моменти, які відбувалися на той момент, тому було легше з ними спілкуватися, але дійсно більшість просто не знали, і мені було дуже сумно від цього, і дуже ідентифікували, як, типу, не окремо там Росія, Україна, а більшість, типу, ідентифікували, що як одна країна. Угу. Тому... Можливо, ще якісь там стереотипи про... Стереотипи я не знаю. Ну, скоріше, вони просто більшість сказали, що ми дуже не те, що агресивні, але дуже відрізняємось по ментальності і по поведінці. Тобто ми дуже гучні в якомусь сенсі, і мова, ну, наприклад, українська, та зараз всі її чують, її ідентифікують як типу співоча мова, дуже гарна, та мелодійна. Але на той момент більшість говорили російською, і тобто вона ідентифікувала нас як агресивних дуже в якомусь плані людей. Угу. Ось. Але в мене був дуже смішний момент, коли в нас на географії ми якраз вивчали країни Євросоюзу і країни, які не входять до Євросоюзу. І була стаття про країни СНГ, тобто СРСР. І там, знаєте, як раніше були такі фото, там, де написано якесь лого російською, і до мене підходить географ такий, типу, ну ти ж знаєш, типу, мову, то ти маєш розуміти, типу, ти можеш написати. Я така сижу, думаю, я знаю, але не треба було так, будь ласка, на це звертати увагу. Тобто вони реально не розділяли. І це дуже було дискомфортно від цього, насправді. Які для тебе були відмінності культурні, побутові, які тебе найбільше вразили? Найбільше, я не знаю, напевно, це коли я переїжджала, нас всі лякали, типу, знайомі, тут треба супер сортувати сміття, типу, тут такі шалені якісь просто штрафи. І просто 3 пакети. Да, і все, і не дай Боже, не можна в один пакет покласти, типу, те, що не поєднується. Я думала, що, реально це контролюється? І коли ми вже приїхали, дійсно, ми прям дуже заморочувалися, і потім, коли ми вже зрозуміли, для чого це і як це, то воно якось ввійшло в привичку, і це було абсолютно нормально. Прикол з тим, що магазини в неділю – це щось неймовірне, тобто, якщо воно відкрите, то є свято. Тому, в принципі, якщо ти хочеш щось купувати, це тільки будні дні. І на початку це було дуже незручно, тому що в Україні, в принципі, вихідні, субота, неділя, ти собі йдеш на шопінг, та? Тут таке не працює, і це було дуже-дуже дивно. А так, в принципі, я не знаю, просто було дуже багато емоцій в плані того, який Брюссель гарний, дуже великі парки, дуже класно, щоб можна було чути різні мови, бачити різних людей. Я стільки національностей, мені здається, ніде не бачила в своєму житті до цього. І це було прям супер вау. Що ти вважаєш головною перевагою життя в Європі, порівнюючи з Україною? Перевага? Я гадаю, що перше – це 100% подорожі, тому що ти можеш поїхати будь-куди, не за великі кошти, якщо це стосується країни Євросоюзу, взагалі дуже у вільному доступі. Це супер класно.
Ком'юніті збирається інтернаціонально достатньо швидко, якщо ти не маєш на то, в принципі, можливості і бажання. І, в принципі, мови. Ти можеш вивчити набагато більше тут, завдяки тому, що в тебе якраз є ці люди, і є, в принципі, можливості це робити. В плані просто відчуття, де тобі подобається жити більше, в Брюсселі чи в Києві? Ой, це дуже складне питання, насправді, тому що, типу, для мене завжди дім це Київ. Тобто я не позиціоную Брюссель як домівку, та? В якомусь сенсі, та, там, темпорарі вона може бути. В Києві мені важко сказати, тому що там я виросла, тобто мені завжди там буде комфортно. Брюссель це щось про можливості, це про розвиток, це про кар'єру. Тобто я розділяю, тобто є дім і є місце, де я займаюся своєю кар'єрою, своїми можливостями і так далі, тому подібне. В Києві цього не було? В Києві цього не було тільки тому, що мені було 15, коли ми переїхали. Тобто я якраз попала на саме такий розвиток в Брюссель. Я гадаю, що якщо б я була в Києві, 100% я теж щось би знайшла, але життя склалося трішки інакшим чином, тому маємо, що маємо. На момент, от прямо до початку повномасштабної війни, ти вже жила тут 2 роки. Як ти себе знаходила? Тобто вже все окей, вже ти трошечки адаптувалася, вже... Я чула таку цікаву річ, коли ми переїхали від людей, які вже були тут раніше, що перший рік він є найскладнішим, тому що це прям дуже така жорстка адаптація, інтеграція. Тобто в тебе просто ламаються всі рамки, всі шаблони, все в тебе ламається, і ти стикаєшся просто тет-а-тет з реальністю. Другий рік – це ти трішки розібраєшся з тим, як працює країна, і ти починаєш потроху жити. І третій рік – це вже суто ти насолоджуєшся своїми напрацюваннями, ті, які були перші 2 роки, і просто будуєш своє життя далі. Тобто Тому, було вже полегше. Було вже полегше, так. І я так розумію, ти їздила в Україну доволі часто? Чи На жаль, ні. ні? Я їздила на те, щоб здавати ЗНО у 21-му році і поступити в університет. І потім вже, на жаль, коли сталося повномасштабне вторгнення, я вже вдома не була. Але в планах є, тому все буде. Окей. Давай вже почнемо, перейдемо до моменту, коли почалася війна. Як ти взагалі сприйняла цей момент? Чесно, в принципі, повномасштабне вторгнення і конфлікт, умовно, який в нас був з Кримом, це, як це сказати, щоб я це дуже сильно розділяла, напевно, в якомусь сенсі так, але для мене не було такого, що, ось тільки зараз воно почалося. Тобто воно почалося давним-давно, і це просто, як знаєш, така була бомба такого замедленого дійства. Тобто ніхто не знав, коли вона зірветься. І це сталося якраз в лютому 24-го. Сказати, що я була супер шок якийсь? Ні. Тобто це було очікувано, дуже очікувано. Реально? Так, тобто є якби історичні факти, і є новини, які ми всі читали, і в принципі завжди, особисто в мене було відчуття, що, дійсно, це не все, буде ще щось, тільки не зрозуміло в якому форматі і коли саме. І якби сказати, що я знала, що це буде в кінці лютого, ні. Але просто дійсно було відчуття, що щось трішечки не то відбувається, тому так. Було супер, не шок, але дуже страшно. Тому що, по-перше, це почалося в момент, коли, в принципі, всі, хто були в Бельгії або в Європі, це була ніч. І ніхто не знав, що воно вже. Тобто ти прокидаєшся, в тебе просто такі паніка в новинах, паніка всюди, ніхто не знає, що робити, куди бігти, куди писати. І перше, що ти робиш, ти встаєш і дзвониш рідним. Тобто автоматично. Тому, і в принципі, коли я вже обдзвонила всіх, кого я маю в родині в Україні, ти трішечки відходиш, але все одно перший тиждень всі просто сиділи в новинах, тому що вони дуже швидко рухались, і ніхто не знав, що буде через 5 хвилин, не то що завтра. Отут в Європі, яка була, якщо ти пам'ятаєш, яка була реакція європейців на те, що відбувається?
Е, Я не можу сказати, що вона була одразу. Скоріше, вона була одразу в представництва країни, тобто сама держава, представники там, та сама Урсула фон дер Ляєн і всі, хто є головуючими. В принципі, за декілька днів, точніше, після декілька днів початку, дуже багато бельгійців приїздили в посольство і привозили просто все, що вони мали, і гуманітарне, і якісь там, тобто і продукти, і речі, і щось там для військових. Тобто там просто був завал. Дуже, ми були здивовані, що вони настільки були стурбовані тим всім. І дуже багато, не тільки бельгійців, всі національності, які, в принципі, є в Брюсселі, були дуже задіяні. Особливо, це не те, що перші, там, другі тижні, це було довгий період, насправді. Чи очікувала ти таку реакцію від європейців? Насправді, мені здається, я про це не думала. Я швидше думала, що яка реакція в нас буде вдома, як воно буде відбуватися. Тобто на той момент мені не дуже було цікаво, що саме будуть робити жителі, але вони реально дуже приємно здивували своєю реакцією, і, в принципі, вони продовжують підтримувати в більш глобальному сенсі. Тому так. Ми з тобою говорили про відношення до тебе як до українки до початку війни. Як змінилося, як ти відчула зміну цього відношення після початку війни? Не дуже приємно, напевно, з одного боку, тому що я пам'ятаю, що якраз після пішла в університет, і вже всі бачили новини, вже всі все знали, і ти приходиш, і знаєш, такі погляди на тебе дивляться, тобто дуже жалісні якісь, і ти себе відчуваєш, прям такі, якби ситуація треш, але, знаєш, коли, як не знаю, на тебе дивляться, як на маленьку дитину, яка просто загубилася і намагається тобі допомогти. Але ж вони не знають, як тобі допомогти, ніхто не знав, як говорити з тобою, щоб, не задіти нічого. Але насправді підтримка була дуже велика, тобто сказати, що вони просто забули або не хотіли знати, я б не могла такого сказати. Чи відчувала ти у той момент, бо так, в перші дні після початку повномасштабного вторгнення всі думали, що там Україну кокнуть за 3 дні, але ми показали, що це не так. Чи відчувала ти це відношення, що окей, українці це не просто десь там біля Росії, а це якась вже інша нація, яка готова стояти за свою культуру, за себе? От таке відчуття proud. Так, дійсно, було навіть перші дні показали, що дійсно український народ має повну і силу, і розум за те, щоб захищати свою територію, захищати своїх людей. Тому що, в принципі, так як люди стояли, не тільки військові, а й цивільні, мені здається, в історії, в принципі, ніхто такого не бачив. І дійсно, навіть тоді була нашумівша історія з Мінним островом, як вони там всіх абсолютно такі посилали куди подалі, то в принципі, і діями, і словами все було абсолютно героїчно, і ти такий, окей, я українець, так. Хто ще не знає, давайте я вам розкажу. Тобто дуже proud. Давай перейдемо до моменту, коли був створений Ukrainian Voices. Бо я так розумію, ти була прямо з самого початку, бо ти вже була тут. Так. Як взагалі це все починалося? Як ти дізналася, що такий центр створюється? Насправді, я не дуже пам'ятаю, звідки саме я дізналась. Напевно, через якусь соціальну мережу. Але перше, коли я прийшла, це було інше місце взагалі. І воно було дуже маленьке. Тобто там, я не знаю, в нас було максимум 5 активностей всього. І дуже, небагато людей, в принципі, приходило ще на той момент. І я тоді просто була як волонтер, я викладала танці там для дітей, тому що було дуже-дуже багато дітей насправді. І потім вже, мені здається, через рік вони переїхали на інше місце, і воно почало розростатись. І тобто зараз ми можемо бачити, яких масштабів воно набуло. І це просто, я приємно здивована і супер рада, що вони продовжують робити роботу. Надзвичайні люди, надзвичайна робота. Це дуже коштує багато зусиль. Тому я дуже сподіваюся, що Voices буде продовжувати існувати. Ще Тобто дуже довго. 3 роки ти пробула волонтером тут. Так.
частиною цієї родини. Що для тебе взагалі волонтерство? Волонтерство — це досить таке, я б сказала, обширне питання, тому що є різні волонтери, є різний тип волонтерства. І перше, це скоріше про тебе, про те, ким ти себе позиціонуєш, тому що, в принципі, люди, вони якби емпатичні і вони створені допомагати, щось ділитися чимось, тобто, ну, бути в ком'юніті. Я б сказала, це особливо про комунікацію, тому що ти вчишся комунікувати з різним типом людей. Це не обов'язково українці, це можуть бути люди з різних країн, та? І також про витривалість. Інколи бувають неприємні ситуації або якісь непорозуміння, ти також вчишся адаптуватися і вирішувати їх так само. І також, напевно, про доброту, тому що, в принципі, якщо ти добра людина, тобі хочеться багато віддавати, і ти якби не матеріально отримаєш якусь віддачу, а ти отримаєш якусь енергетику від людей, від дітей, від, в принципі, ком'юніті, яка тут є. Тому це супер нереальні можливості для того, щоб виростити в собі якусь особистість, яка знає, хто вона, як вона і навіщо взагалі вона. Бліц. Гра асоціацій. Я Let's тобі go. кажу слово, і ти кажеш, з чим перша асоціація, яка приходить на думку. Окей. Європа. Можливості. Україна. Дім. Наступне слово «дім», я думаю, пропустити. Да? Найголовніша цінність в житті. Важке питання. Скоріше, ідентичність. Війна. Біль. Свобода. Україна. Супер. Гра закінчена. Переходимо далі до питань. Як ти прожила вже тут в Європі 5 років? 5 років. Ну, да? Буде, та. Буде 5 років. Як ти відчуваєш себе? Більше європейкою чи українка? Мені здається, я не можу сказати, що я відчуваю себе європейкою, тому що я ніколи себе так не позиціонувала. Швидше людиною, яка переїхала і стала більш міцною на ноги, тому що, в принципі, і пройшла більш-менш не так болісно інтеграція, і все склалося в плані там ком'юніті, і в плані того, що я хочу робити в майбутньому. Тому я б сказала, в мене більш такий візуал в голові склався. Пазлики нарешті плюс-мінус стали на своє місце. Тобто паніки вже, як раніше було, вже немає. А всередині Україна? Всередині Україна, так. Чи після повномасштабного вторгнення ти їздила в Україну? Ні. Ні? Ні, на жаль, Окей. ні. Тоді таке питання. Ти тут вже майже 5 років. І я розумію, що всі міняються, коли ти в іншому environment. Угу. І якщо б, представимо ситуацію, якщо б ти зараз переїхала до України, от переїхала повністю, як ти сама думаєш, чи було б тобі легко знову адаптуватися? Чи потрібно тобі взагалі адаптуватися до українців? Я не думаю, що мені треба адаптація там супер-супер, якщо говорити про адаптацію. Скоріше потрібна буде адаптація до умов, які ми на сьогодні маємо. І, напевно, адаптація в спілкуванні з людьми. Тому що, ми маємо дуже багато рефюджі, які приїхали в Бельгію, але це трішечки абсолютно, напевно, не той формат людей, які залишились в Україні. Тобто треба буде дійсно в якомусь сенсі адаптуватися до реалій і до людей. Але сказати, що мені треба заново щось там вчити, щось розуміти, ні, я не думаю. Але буде такий певний період для звикання, тому що це ж все ж таки абсолютно різні країни. І дійсно умови зараз досить складні, тому я гадаю, що це б зайняло певний час, так. Коли війна закінчиться, чи хотіла б ти переїхати в Україну, чи продовжити життя тут? По-перше, я сподіваюся, що вона якнайшвидше закінчиться, і ми матимемо можливість нарешті поїхати додому, мати мирне небо над головою. Але важко сказати, тільки тому, що коли ти тут вже довгий період, ти починаєш будувати якесь своє життя.
І коли ти від, наприклад, одного життя перейшов до іншого, і знову міняти, все дуже залежить від обставин. Тобто, якщо дійсно на то буде можливість, на то буде потреба, то я не маю нічого проти, та? Але сказати, щоб я зараз планувала, то є дуже складно, тому що зараз я думаю, що так само, як і ти, це навчання, робота і, в принципі, щось таке стабільне, якщо так можна назвати. Тому це досить складно, так. От в плані навчання, в школі ми вже проговорили Так. навчання. Навчання в університеті. Ти навчаєшся в яких університетах? Я навчаюся в українському, точніше, навчалась, закінчила от буквально 2 місяці назад бакалавр, і в бельгійському, тобто в Україні це в мене був туризм, і в Бельгії це міжнародний бізнес. Угу. Так. Давай порівняємо. Які основні відмінності? Основні відмінності мова. Одразу. Окей. Основні відмінності, напевно, через формат. Тобто в Україні бакалавр – це стабільно 4 роки, в Бельгії – це 3 роки. Тобто на рік менше одразу. І, скоріш за все, це формат подачі. Наприклад, в Бельгії є така система, як Haute-École, тобто така практична школа, та? І є університет, там, де, в принципі, це в більшості випадків суто теорія, і більшість часу ти витрачаєш на самонавчання. Якщо це практична, наприклад, школа, як в мене Haute-École, то це практика разом вже паралельно з теорією, яку дають викладачі. Тобто ти дуже тісно маєш роботу з викладачами, і ти маєш живі проекти, які ти маєш реалізувати. В Україні я не знаю, чесно сказати, чи є такий формат, от, наприклад, як практичних шкіл, які реально роблять кейси. Скоріше, це якісь приватні. Тобто університет в мене, це більшість ми мали теорію, так, ми мали практичні, але був формат, тобто ти сам все робив сам, тобто тобі прочитали лекцію, і ти, в принципі, далі все сам. Тому я відчувала більше якоїсь підтримки і більше якусь ясність, що робити як. В Бельгії, в Україні ти сам відповідаєш за те, як ти це робиш. От мені цікаво в плані відносин між студентами і професором, бо я тут теж в університеті, і я не був в університеті в Україні, але я розумію, що там професор знає всіх по факту. І це трошечки впливає на оцінки, я б сказав. Тут, от як для тебе тут, якщо порівняти саме оцей оцінювання та відносини між професором і студентами? Знову ж таки, якщо брати універ тут, в Бельгії, то так само, там шалено великі аудиторії, велика просто купа людей, і, звісно, професор, він не буде знати, ти там Аня, ти там Катя. Тобто, дійсно, це так не працює. Як в мене в Haute-École, в нас викладачі знають нас, тому що в нас там група до 60 людей, і, в принципі, в нас є практичні завдання, в них там є списки, вони знають, там, ти там той, і дійсно так само бувають моменти, коли впливає. Тобто, наприклад, як в мене було перший рік, мені було досить складно через брак французької, такої, знаєш, більш формальної, університетської, не там просто привіт, пока і пішли поїмо. Пішли. Так. І дійсно викладачі дуже були відкриті, вони допомагали. Тобто, наприклад, у нас був суперважкий предмет, не повіриш, це був маркетинг, навіть не математика. Ого. Так, і в нас був проект протягом року, і мені було важко, тому що був брак мови, і дуже була важка термінологія, і вона бачила мій ефорт. Тобто, що я просто вилазила зі шкіри, щоб в мене все вийшло. Та в мене були там пробіли якісь суто, там, можливо, якийсь тест, або, можливо, та сама робота, яку ми мали давати там систематично. Але в кінці, бачачи мій ефорт, вона абсолютно якби зі спокійною душею поставила мені прохідний бал, і я собі пішла далі вчитися. Але сказати, що вони, типу, от як в Україні, коли буває прям супер суб'єктивно, то я б не сказала. Вони намагаються дуже бути об'єктивними. В Україні це дійсно так. В нас взагалі набагато менші групи, тобто, якщо це стосується, там, є факультет, але ж є і спеціальність. І спеціальність ще ділиться на декілька груп, тобто там дуже маленька кількість людей інколи буває. І бувають викладачі, які просто тебе валять
конкретно, на жаль, не без цього. Але є й ті, що підтримують. Тому тут вже, знаєш, як попаде або як вийде. Діана, топ-3 поради українцям, які або планують, або вже переїхали до Європи, щоб легше інтегруватися, щоб легше зрозуміти, де вони, як себе тут знайти. Як себе тут знайти? Перше, це не боятися робити будь-що. Тобто, якщо є можливість, хапайтеся. Тобто, немає правильно, неправильно, або я можу, не можу. Ви можете все, просто треба пробувати, не боятися пробувати. Друге, це, напевно, ком'юніті. Я б бажала навіть мого віку, ті, хто там 20+, або трішки молодше, не чіплятися за, наприклад, нашу українську ком'юніті. Ви можете мати там друзів, але якщо говорити про кар'єрний ріст і про розвиток, я б радила мати мультикультурну ком'юніті. Тобто не тільки українців. Це і буде більше знайомств, і більше можливості надалі, тому що ти ніколи не знаєш, куди тебе закине життя, будемо чесні. І це може бути дуже useful в майбутньому. І третє, напевно, ніколи не сумніватися в собі, тому що я знаю, що багато людей приїжджають, багато чого не виходить, там перший, другий, третій рік, і вони здаються, або їдуть додому, або такі, окей, я йду на самий низ, тобто там якась робота руками, умовно. Пробувати. Не вийде через 5 років, вийде через 10. Тобто немає нічого такого, що неможливо. Просто треба адаптуватися, робити, і так само з мовою. Тобто її неможливо вивчити там, і ти вивчив. Це треба дійсно дуже багато працювати, дуже неприємно інколи працювати з цим, але воно того вартує. Коли ви бачите результат свого напрацьованого, чесно, це таке натхнення працювати ще більше, але дійсно без болю немає прогресу, це правда. No pain, no gain. Yes, exactly. Okay. Мені дуже цікаво стало запитати, бо ти сказала про другий пункт, про те, що виходити трошки з рамки ком'юніті лише своїх. Так. Чи вважаєш ти, що це не проблема, скажімо, челендж для українців, особливо зараз, коли вже є дуже сформована ком'юніті, дуже багато українців, є український центр, виходити за межі цього і йти спілкуватися, знайомитися з іншими, з європейцями, з іншими національностями? Чи є такий челендж взагалі? Є челендж, і мені здається, що дійсно, як ти сказав, зараз дуже велика ком'юніті українців тут. Бо, наприклад, коли я приїхала, було дуже-дуже мало. І окей, в мене була в класі, тобто з мого прикладу, в класі була українка. І ми з нею спілкувалися, але сказати, що я робила фокус на тому, що в мене тільки одна подружка, і я намагалася себе якось не те, що відсторонити, але дати собі зрозуміти, що якщо я буду мати фокус на ній, я не зможу вивчити французьку. Тобто мені треба було спілкуватися з іншими однокласниками або будь-ким в школі. І тут так само, тобто, так, ви приїжджаєте, у вас є там певна ком'юніті для першої адаптації, тому що ви нічого не розумієте, це абсолютно нормально. Але потім я б радила не приліплювати себе, а дати собі можливість побачити більше, тобто повністю 360, не тільки, що ти дивишся прямо і більше, в принципі, все. Тому я б дуже радила не закривати собі можливості, чесно. Тому що потім це неймовірна кількість можливостей, знайомих, в принципі, ти відчуваєш себе більш інтегрованим. Тому що так, в тебе, знаєш, така якась кулька, і ти з нею боїшся вийти, а так ти повністю в ком'юніті. І ще є така штука, як зона комфорту. Оце найгірше, що може зробити для себе людина, це мати зону комфорту. Тобто я б супер радила не мати її краще не мати, ніж мати. Тому що коли ти в зоні комфорту, ти не, не мотивований щось робити. Тобі комфортно, тобі добре, все шикарно, мені нічого не треба. Є друга зона. Це зона, коли ти виходиш трішки з зони комфорту, тобто така паніка, і ти тебе починається, знаєш, там шестеренки крутитися, і ти починаєш щось робити. Це неприємно, але потім, в принципі, дуже класний результат. Але є третя зона – страх повністю. І треба мати, знаєш, таку якусь бути ліпше на межі, або трішки в цій зоні, там, де розвиток,
і не впадати в паніку. Тобто є ось такі 3 категорії, які, в принципі, супер допомагають в житті, тому що, як ти сказав, no pain, no gain. Тому Я думаю, нам потрібно для візуалізації поставити якийсь слайд, який там намалюєш, просто, щоб було але це зрозуміло. дійсно це так є, воно існує. Ні, я повністю згоден про те, що треба щось виходити За рамки, за ці рамки. Останнє питання. Бо ти вийшла за таку немалу зону комфорту, коли ти приїхала до Європи. 100%. Як ти змінилася як людина, от якщо, з моменту того, коли ти ще була в Києві, і от зараз? Кардинально. Абсолютно. Супер, всім дякую. Та абсолютно інша людина. Тотально, я б сказала. Єдине, що не змінилось, це цінності. І цінності не змінилися, вони скоріше посилилися. Змінилося бачення, тобто відкрилося просто так, от на 360, як я казала раніше. І відчуваєш себе більш набагато дорослим, навіть не як це в роках, а в тому, що ти робив. Тому що в Україні в мене не було багато чого робити, в принципі, через вік, умовно кажучи. І тут ти пройшов просто стільки всього, що, мені здається, в Україні це зайняло б набагато більше, тому що мені б не треба було стільки всього робити в такий короткий період мого дорослішання, я б сказала. Але відчуваєш себе дуже confident, як дійсно доросла людина в свої 21 рік, але дуже класний такий, я б сказала, стрибок від дитини-тінейджера до дорослого життя, там, де в тебе просто купа проблем, але після, є чорна, є біла полоса, і ти якось так стрибаєш собі кожного дня. Але це супер класний експірієнс. Діана, дякую тобі, що ти поділилася своїм експірієнсом. Насправді, я думаю, дуже багато і цінної інформації, і цікавої інформації. Тому дякую тобі. Дякую за запрошення. Вам за перегляд. Дякую, так. І до наступних зустрічей на каналі Ukrainian Voices. Слава Україні! Героям слава! Всім па-па!